Доброго дня, шановні власівчани. Від імені Світловодської міської ради, депутатського корпусу і від себе особисто щиро вітаю вас з Днем селища. Це свято всіх, хто тут народився і виріс, хто приїхав колись, щоб залишитися назавжди у містечку з особливим колоритом, традиціями і славною історією. Щодня кожен з вас своєю працею возвеличує рідне селище. Робить усе для того, аби цей маленький чарівний куточок України, в якому випало жити і працювати, процвітав і мужнів. Це свято об'єднує всіх, кому дороге селище. Його вулиці, будівлі, сквери, його героїчне минуле і трудове сьогодення. Селище Власівка завжди молоде. Воно з кожним роком стає затишнішим, комфортнішим, привабливішим для гостей та інвесторів. Але водночас йому вдається зберегти свою самобутність та унікальність, свою неповторну душу. Та найбільше надбання селища – його справжня окраса та гордість працьовиті жителі. Саме завдяки вашому натхненню, золотим рукам, самовідданості та наполегливості живе і визволичується наш край. Тож дякую кожному з вас за всі добрі справи, вчинки, наміри та починання, спрямовані на розвиток та благоустрій рідного селища. Кожен з нас хоче бачити Власівку сильною та процвітаючою, а громадян щасливими і забезпеченими. Низький уклін і велика шана вам за самовіддану працю. Дякую всім, хто не тільки на словах, а й конкретними справами розбудовує та прикрашає свій будинок, свій двір, вулицю, все селище. Зичу кожній родині здоров'я і достатку, миру і злагоди, щастя і добробуту, здійснення усіх світлих мрій та сподівань. Святом вас!